Як забезпечити Україну світлом? Таке питання гостро постало після масованих обстрілів нашої енергетичної системи російськими ракетами та дронами. З жовтня минулого року ворог прицільно б'є по мирних містах та об'єктах критичної інфраструктури. Після таких атак українці годинами, а то й днями залишаються без світла, води і тепла. Росіяни поставили собі за мету зруйнувати нашу систему енергозабезпечення і створити в Україні масштабну гуманітарну катастрофу. Та завдяки нашим захисникам неба і мужності енергетиків їм не вдасться занурити країну в повну темряву. Специфіка нашої системи полягає в тому, що в нас декілька електростанцій виробляє майже 60% електроенергії, і відносно невелика кількість підстанцій пропускає через себе дуже велику кількість електроенергії. Відповідно, російські окупанти, російські терористи вибирають саме такі об'єкти, як цілі, і цілеспрямовано по них б'ють, намагаючись розрушити нашу енергетичну систему. Росіяни вже зруйнували значну частину енергетичної інфраструктури України. Наразі не залишилося жодної неушкодженої теплової чи гідроелектростанції. Тимчасово призупинено роботу всіх атомних енергоблоків, а Запорізька АЕС, що генерувала 20% потужностей, відрізана від українських мереж. Але сподіватися, що Росія відмовиться від своїх планів, марно. Тому одним із головних завдань держави є пошуки диверсифікації енергетичних потужностей. Саме на цьому наголосив і президент України у своєму щорічному посланні до Верховної Ради України. Ворог поставив собі за мету знищити нас, знищити нашу енергетику. Ми ставимо собі за мету стати лідером у трансформації нашої енергетики. Для протидії будь-яким загрозам, будь-яким викликам, військовим, політичним, економічним чи навіть кліматичним, ми маємо стати і ми станемо, бо немає виходу, станемо лідером в побудові сучасної зеленої енергетики. Це дозволить нам створити децентралізовану енергосистему, яку не зруйнувати нічим, ніякими ракетними ударами. Сьогодні всі бачать, це небезпечно, коли міста залежать від кількох великих тепло- чи електростанцій. Сучасному місту потрібні децентралізовані джерела енергетики. Джерела енергії. В уряді активно обговорюють варіанти виходу зі складної ситуації в енергетиці. Імпорт електроенергії з Європи обійдеться вдвічі дорожче вітчизняної. А генератори, що масово завозяться в Україну, лише частково вирішують проблему та ще й не зовсім екологічні. Тому в Кабміні одним із кроків, що дозволить мінімізувати наслідки атак, розглядається створення альтернативної мобільної генерації із застосуванням газопоршневих міні-електростанцій. Ми створюємо альтернативну мобільну генерацію. Мова йде, зокрема, про генератори, які завозять самі споживачі. Газотурбінні та газопоршневі міні-електростанції – це ще один шлях. Це дуже хороший кейс, хоч виробництво електроенергії на них коштує дорого, але вони хороші тим, що дуже швидко запускають в роботу. Вони, як правило, не потребують особливого людського втручання і обслуговування. Це величезний плюс. Їх можна використовувати у великих містах для забезпечення водою і теплом. Нинішня енергетична структура дісталася нам з радянських часів, тому і стає легкою ціллю для російських ракет, бо в Кремлі добре знають розміщення наших об'єктів, наголошує голова Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Така ситуація зумовила необхідність змінити всю архітектуру української енергетики, зробивши ставки на розподілену або децентралізовану генерацію. За словами Геруса, альтернативою тут має стати розбудова мережі малих електростанцій по всій території України. Встановлення малих електростанцій, які автономно генеруватимуть додаткові потужності, зробить систему стійкою і менш вразливою. Коли в нас з'являться сотні таких електростанцій, то тоді фактично розрушити або завдати серйозної шкоди нашій енергосистемі буде неможливо. І ці всі атаки, вони не будуть мати ніякого сенсу і не будуть мати ніякого практичного результату, тому що розбити 100 цілей або розбити 200 цілей – це є практично нереально. В усьому світі вже зрозуміли, що масштабні енергосистеми – це енергетика вчорашнього дня. На жаль, Україна прийшла до необхідності малої генерації вимушено через війну та російську агресію. А тут часу для роздумів не залишається, потрібно діяти негайно. В парламентському енергетичному комітеті запевняють, що ставки на розгалужену мережу генерації є виправданими. Тим більше, як і у випадку з генераторами, держава всіляко сприятиме таким ініціативам. То малою генерацією може займатися і середній бізнес, а іноді навіть може займатися і невеликий бізнес, і можуть займатися і муніципалітети в різних регіонах, можуть займатися міста, вони також можуть
будувати і встановлювати в себе таку генерацію. І по генераторах, мабуть, хороший приклад, як вся країна разом, скооперувавши свої зусилля, об'єднавши свої зусилля, завезла і закупила більш ніж 700 тисяч генераторів. Це і бізнес, і населення, і домогосподарства. Більш реалістичним у нашій ситуації є використання газотурбінної та газопочтової малої генерації. Вони мобільні, швидко монтуються і запускаються в роботу. Це найкраща альтернатива, принаймні для підтримки критичної інфраструктури, коли припиняється стаціонарна подача струму. В Україні вже є перший приклад встановлення такої міні-електростанції. В Ірпені на Київщині було запущено пілотний благодійний проект. Для ірпінців це дуже потрібна і корисна справа, наголошує міський голова Олександр Маркушин. Місто суттєво постраждало в період окупації на початку масштабного російського вторгнення. Інфраструктура Ірпеня значно пошкоджена, багато будинків зруйновані або вщент знищені. Мешканці ще й досі не оговталися від жахів, які приніс із собою на нашу землю руський мір. А тепер місто досить складно переживає ще й відсутність світла і тепла. Після ракетних атак мешканці довго чекають, допоки налагодять подачу таких необхідних життєвих благ, адже й досі систему містозабезпечення відновили лише частково. Тепер у місті є нова міні-електростанція. Вона заживлюватиме одну з міських котелень, що обслуговує 70% мешканців. Зокрема, потужності дозволять під'єднати об'єкти критичної інфраструктури міста – школи, ліцей, дитячий садочок, дорослу та дитячу лікарню, а також адміністративні будинки. Важливо, що для генерації потужностей використовуватиметься природний газ. Це зменшить вартість виробленого кіловату в порівнянні з дизельним паливом, яке нині застосовують для генераторів. Водночас такі станції ще й більш екологічні та працюватимуть у безперебійному режимі, і світло в цих закладах не вимикатиметься. Від сьогодні повністю дві котельні працюють автономно, навіть цього генератора. За тиждень будуть школи, садочки працювати автономно, і в них не буде вже збіїв по електроенергії. Вже не буде, вони не будуть входити в графік відключення, включення електроенергії. І я вважаю, це величезний плюс для нашої громади. Дефіцит електроенергії в Україні залишається досить відчутним. Це та жахлива реальність, у якій ми живемо. Втім, колапсу, на який сподівалися в Кремлі, не відбулося. І хоча енергетики оперативно, навіть ціною власного життя, ліквідовують наслідки обстрілів, для відновлення зруйнованих об'єктів знадобиться не один місяць. А на їхню модернізацію підуть роки. І це за умови, що не буде нових обстрілів та руйнувань. Варто розуміти, що загроза ракетних атак не минає і... Ті пошкодження енергосистеми, які є, вони дуже суттєві, тому і весною, і навіть влітку також можуть бути певні проблеми і певні перебої з електроенергією. Щоб їх не було, або щоб такі проблеми були мінімальними, зараз і потрібно по всій країні ставити малі електростанції. Аргументом на користь малих електростанцій є те, що обстрілами неможливо одночасно вивести з ладу цілу мережу таких міні-об'єктів, як це можна зробити з великими потужними енергетичними комплексами. Адже пошкоджену міні-станцію оперативно можна замінити або перенести її в інше місце. Серед переваг малі електростанції мають значно більший моторесурс та кращі економічні і екологічні показники порівняно з генераторами. Монтаж мережі з декількох міні-електростанцій не потребує значного часу, а експлуатація об'єктів розподіленої генерації може здійснюватися персоналом комунальних підприємств. Ця електростанція є газопоршневою, яка використовує природний газ у якості палива для виробництва електричної потужності. Також, якщо її дообладнати спеціальними теплообмінниками, вона буде виробляти не тільки електричну, а ще й теплову енергію. Це обладнання в корні відрізняється від резервних дизельних електростанцій, які у якості свого палива використовують дизель. Якщо взяти для прикладу, дизельний кіловат обходиться власникам від 15 до 18 гривень. Якщо ви використовуєте газопоршневі електростанції, без урахування економії від теплової потужності, вартість електричної енергії, виробленої на нашому газопоршневій електростанції, буде в середньому від 3,50 до 4,50 гривень за 1 кіловат. Дійсно, в умовах постійних загроз ракетних атак найкращою альтернативою сьогодні має стати розбудова мережі малих електростанцій по всій території країни. Запуск розподіленої енергогенерації в Ірпені – це лише перший приклад в Україні. Саме за малими електростанціями майбутнє, стверджує голова профільного парламентського комітету Андрій Герус. Вони насамперед диверсифікують генерацію, якої так нам сьогодні не вистачає.
Важливо, що буде скорочена відстань до споживача, а значить і шлях до життєдайних світла і тепла. За словами Геруса, на прикладі цього пілотного проєкту вже відпрацьовано алгоритм встановлення об'єктів малої генерації, аби надалі уникати проблем, а також заохочувати бажаючих розвивати такий напрямок енергетики. Ми хочемо розробити цей алгоритм, який є працюючий, щоб цей алгоритм був відомий і був доступний іншим компаніям, іншим муніципалітетам, містам в Україні, і щоб це дійсно могло, скажімо так, займати розумний період часу і не перетворилося в якусь дуже складну бюрократію. Тому що буває так, що електростанцію можна привезти, але щоб її встановити і оформити по документах, то ще може зайняти дуже багато часу і зусиль. Ми хочемо, щоб це все робилося швидко і щоб в нас не було перепон і бар'єрів, і щоб такі малі електростанції масово з'являлися по всій країні. До кінця року в Україні має з'явитися не менше 100 таких малих електростанцій. Ділиться амбітними планами Андрій Герус. Це дозволить заживити критичні об'єкти інфраструктури, забезпечивши їхній сталий режим роботи, а також знизить дефіцит енергії в мережі. Ставки на малу генерацію та розширення енергетичної архітектури – це питання буде актуальним не лише сьогодні. Адже в майбутньому така перебудова допоможе збалансувати роботу об'єктів відновлювальної енергії в загальній енергетичній системі України. Не слід забувати, що концепцію розвитку вітчизняної енергетики саме зелений напрямок визначено головним. Але сьогодні такі малі газопошнові станції потрібні нам, аби вижити та гідно протистояти ворогу.